скайпом долучаємо до нашої розмови Павла Остапенка, експерта із територіального розвитку та місцевого самоврядування. Доброго вечора і чи чуєте нас? Доброго вечора, чи чуєте нас? Доброго вечора, чую вас дуже добре. Отож, знаємо, що питання Львівської ОТГ мали розглядати на Кабміні 20 травня. В результаті говорили про інші області, Львівщину не розглядали. Чому так? Ну, я, на жаль, не є членом Кабінету міністрів і в секретаріат я також не працюю. Припускаю, що це, можливо, пов'язано із встановленням, тобто переліком тих територіальних громад, які мають бути включені до міста Львова, і з переліком територіальних громад, які фактично мають з ним межувати. Мабуть, це питання було перенесено. Можливо, там ще були якісь ще процедурні узгоджувальні питання. А от наскільки загалом враховується думка людей, бо на Львівщині складається така ситуація, що не порозумілися, не вдається дійти якоїсь згоди, і за яким принципом тоді об'єднається та Львівська ОТГ? Ми маємо чітко виражених протестувальників, ми маємо громади, які кажуть, ні, ми не хочемо в Львівську ОТГ, але ми маємо Львівську міську раду, яка твердо переконана, що ці громади, які не хочуть, повинні бути в Львівській ОТГ. Як тоді буде? Ну, я так розумію, в мене не так багато часу, тому я не буду в деталі вникати. В нас є закон про добровільне об'єднання, який дає механізм добровільно об'єднуватись територіальним громадам, фактично їхнім представницьким органам, це органи місцевого самоврядування. Це так званий перший етап реформи не тільки місцевого самоврядування, а й адмінтерустрою, яким проходила кожна країна Європи. І цей перший етап в кожної країни тривав різний період часу. В нас він вже триває з початку 2015 року, тобто вже пішов шостий рік. І якби більшість урядовців, експертів, колишніх і нинішніх народних депутатів, це дуже великий пул людей, схиляється до того, що перший етап потрібно завершувати, власне, етап добровільного об'єднання, і переходити до етапу другого, це вже адміністративне об'єднання тих представницьких органів, які за період перший добровільного об'єднання не об'єдналися. От я хотіла би уточнити, тому що от у нас у студії є власне представники Мурованської ОТГ. Це ОТГ, яка існує і успішно працює вже більш ніж 2 роки. І зараз їх хочуть приєднати до Львівської ОТГ, якої ще по суті навіть немає. Як така ситуація могла статися? Адже ви сказали, що до цього був ось етап, мовляв, створюйте самі ОТГ, як вам зручно, люди, а тепер уже намагаються приєднати тих, хто не створив. Так, тих, хто не створив, але люди створили свою ОТГ. До них які питання можуть бути в цій ситуації? Ну, тут знову ж таки, підемо це якби шляхом цифр. В Україні зараз налічується близько 28 тисяч населених пунктів, в яких проживає там від 1 до 3,5 мільйонів жителів. І ці населені пункти об'єднуються представницькими органами, тобто органами місцевого самоврядування, яких до початку реформи, на початку 2015 року, становило близько 11 тисяч. Тобто в середньому в кожну раду, сільську, міську, селищну, входило більше 2 населених пунктів. І фактично закон про добровільне об'єднання дав механізм, показав механізм, як можна між собою об'єднувати не населені пункти, а представницькі органи територіальних громад, жителів, які проживають в цих органах, які представляють їх. Тому
Фактично, якщо розібратися, що таке ОТГ, це територіальна громада, утворена шляхом добровільного об'єднання на основі закону про добровільне об'єднання. І я думаю, що присутні в залі голови територіальних громад, об'єднаних територіальних громад, підтвердять мою тезу, що юридично їхній статус не змінився. Це як була Мурованська сільська рада, вона так і залишилась. Однак вона приєднала, я не знаю, там дві чи три сільські ради, і ці ради були ліквідовані шляхом реорганізації особи публічного права. І фактично статус Мурованської ОТГ не змінився в юридичному полі, однак статус добровільного об'єднання, статус ОТГ, утворений шляхом добровільного об'єднання, в 64 статті Бюджетного кодексу дозволяє отримувати додаткові фінансові надходження до бюджету, і якщо передбачено іншими законодавчими чи підзаконними актами отримання інших повноважень, таких як, наприклад, Державної архітектурно-будівельної інспекції і так далі, такі пане Павло, то можуть Мурованську ОТГ доєднати до Львівської? От села Мурованської ОТГ приєднати до Львівської, якої ще немає? Так от простими словами, аби наші глядачі, не експерти, як ви, зрозуміли. Так чи ні? Простими словами, так, це можливо. Але чи це відбудеться, я не можу стверджувати. І але на сам кінець ще маємо останнє питання до вас. Це можливо. Зрозуміли. Останнє питання маємо до вас. Ну, а чи є шлях назад? Ну, от в шлюбі, в родині є розлучення. Чи можна буде вийти з ОТГ, селищу, містечку, місту, якщо громада буде розуміти, що ця ОТГ не є фінансово самостійною, платоспроможною і сильною? Чи можна буде вийти? Чи є зворотній шлях? Зворотнього шляху, окрім як через суд, не існує. І це фактично питання до законодавців, які представляли минулу Верховну Раду, нинішню, що цей шлях, який має бути описаний в законі однозначно, потрібно розробляти. На жаль, про це зараз нас ніхто не говорить публічно. Всі переймаються добровільним об'єднанням і адміністративним. Але планувати якусь стратегію на майбутнє, як можна виходити, використовуючи законні підстави, не тільки через суд, щось там оскаржувати, такого досі не зроблено. Тому це от такий от. Дякуємо вам, що знайшли можливість відповісти на наші запитання і, можливо, на ті запитання, які задають наші глядачі, десь для себе, бодай би, розуміти, що такого страшного чи не страшного, що відбувається з Львівською ОТГ.